Бледнеют спортивные игры пред этой с пудами в руке. Арбузы, зеленые тигры сидят за решеткой в ларьке. И жаром от выставки веет, арбузы прельщая народ. Не зреют уже, а звереют, и клетку сломают вот-вот. Вітаю, вітаю, дорогі мої друзі! В ефірі передача «Плюс-мінус», з вами знову я, Ольга Попаянс. Вітаю з серпнем! Серпень вже на порозі, це останній місяць літа. Але передача у нас буде сьогодні дійсно серпнева, тому що кавуни і дині – це той продукт, який обов'язково повинен бути саме в серпні і може ще в вересні. Але до цього, поки ми підійдемо до суто питання нашого, я хочу все ж таки зосередити вас на тому, що останній місяць літа. Ви знаєте, що ми вже дуже багато втратили. Два місяці літа повністю пройшло, наче трошечки мимо. Але просто це коронавірус. Що ж ви хочете? І я вас хочу попередити. Для того, аби ми не почали працювати вже на другу хвилю проблем і коронавіруса нашого, COVID-19, я дуже вас прошу, будь ласка, будьте розумними людьми. По-перше, руки. Завжди це єдине і основне те, що збереже вас від цього віруса. Чисті руки – це основне. Будь-що, вимивайте руки дуже сильно і добре, і довго, і для того, щоб ви не заразилися. Все інше. Маски теж це дуже добрий запобіжник. Ви це зрозумієте, і ми вже це зрозуміли. І спостерігаю я за цим дуже-дуже-дуже твердо і, як то кажуть, з такою вірою в те, що ми зможемо подолати ці проблеми. Дивіться, чотири зони. Я дуже не хочу, щоб Одеса потрапляла у червону зону. А нам потрібна лише зелена Одеса. І це буде вірно. І, будь ласка, робіть все, аби не захворіти. Робіть все, аби так, щоб ви змогли все ж таки у вересні, жовтні і, мабуть, у листопаді, може, ми все ж таки побачимо і закордоння, може, таки ми побачимо і дітей в школах. Але для цього треба бути розумними. Все, закінчую нотації як докторка біологічних наук, тому переходимо суто до питання нашого. Кавуни. Кавуни – це питання, яке я дуже-дуже ціную, тому що я вам, може ви все знаєте, але ви не можете знати деяких таких моментів, деяких таких питань. Кавун взагалі-то це та ягода, розумієте, ягода – це величезна ягода, і подивіться, який він гарненький. А цей перед вами, який кавунчик, це така вже селекція дуже цікава. Колись, я можу зараз вам показати, дивіться, бачите, така шкірочка. Колись цей такий кавунчик називався в Радянському Союзі «Аганьок». І він був настільки смачним, він настільки був гарним, але ніхто не замислювався, що оце забарвлення червоне, що воно саме приносить добро. А я можу сказати, що саме в кавунах наших міститься величезна кількість клітковини. Що таке клітковина? Це наше здоров'я, тому що ми чистимо кишківник завдяки наявності саме клітковини. Вітамін С. Вітамін С без цього не живуть. Це обов'язковий вітамін, який ми використовуємо в будь-яких цілях і в будь-яких кількостях, тому що вітамін С, він дуже швидко засвоюється, але він дає дуже багато здоров'я для нашого організму. Червоні пігменти каротиноїди. От тут, будь ласка, будьте дуже уважні, тому що саме оцей пігмент, лікопен, він є і у томатах теж, у помідорах, такі, які ми любимо. Але цитрулін або аргінін – це теж дуже серйозна частина. І ці такі елементи, вони обов'язково повинні використовуватися нами, людьми. Тому що без цього ми можемо більше хворіти. А якщо ми використовуємо і їмо кавуни саме в той час, коли їх треба їсти, знову серпень, вересень. І жовтень теж буває таким дуже хорошим.
19 вітамінів містить кавунчик. І 11 мінералів. Про що це говорить? Це теж це дуже розумна ягода. Знову ж таки, кавунчик або арбуз на російській мові – це дуже чудова і велика ягода. Три види цукрів – глюкоза, фруктоза і цукроза. І от саме оця цукроза, вона трошечки зменшує можливості кавунчика придати нам більшої енергії і більшої сили і розвитку. Чому? Ну, цукроза, розумієте, це дісахари. А моносахари – це глюкоза і фруктоза, це дуже корисні цукри. І саме вони призводять до прекрасних дієт. Коли ми беремо кавунову дієту, ми за місяць зможемо забрати свої ці кружечки, які ми наростили під час карантину, іншого, десь там сальце трошечки зібрати, підібрати, дещо дати собі таку додбати молодості. І знову ж таки, при калорійності 30 калорій на 100 грам кавунчика, це добре. Да? І ви можете зрозуміти, що ви можете, можете просто їсти кавун на завтрак, так? На сніданок, на обід. Але краще кавунчик не їсти на вечерю. А чому кавунчик не їдять на вечерю? Тому що він дає такий посил на постійне бажання піти в туалет для того, щоб очистити свій кишківник. Це добре, але стримуйтесь. І я так скажу, для дорослої людини в день можна з'їдати до десь так половинки, або до 500, або навіть 700 грамів кавуна. Це буде абсолютно безпечно і дуже корисно. І знову повертаюся до лікопіна. Чим красніший кавун, тим більше лікопену в ньому є. А що таке лікопен? Я пам'ятаєте, я вам сказала, що в томатах він є, лікопен, і в кавунах. Але в томатах він є постійно. І він не має такої сили, як саме кавуновий. Тому що цис-лікопін, він образує плазму крові. Тобто покращує плазму крові нашої. Це і приводить до зменшення тромбоутворення. Це вже абсолютне здоров'я. Ви знаєте, що таке? Що таке судини? Наші судини, якщо вони є, закупорюються, так? Вруються бляшки, атероми, і це може призводити до дуже-дуже таких грустних проблем. Цитрулін – така амінокислота, яка бере участь в азотному обміні. Це дуже важливо, тому що саме від цього починається саме поглинання в кишківнику і перетворення вже не на амінокислоту аргінін. Аргінін – це, звичайно, наше життя, це те, що повинно бути. Що цікаво, кавун покращує фізичну активність. Це дійсно так. Якщо особливо це спортсменам дуже добре, тому що коли ми багато, або якщо ми йдемо там попрацювати ногами, руками, десь там провести масажик, це дуже добре, тому що коли ми вживаємо після цих дій кавун, так, або сок, да, кавуна, це дуже корисно. Організм тоді просто запиває оцим кавуновим соком. Всі проблеми закриваються, тому що саме це йде очищення і кишківнику, це очищення будь-яких проблем. До речі, якщо ми дуже так десь провели фізкультурні такі дії, і в нас з'явилася кріпатура, то знову ж таки пийте кавуновий сік. Для чого? Для того, аби більш було спокійно, більш нормально, і кріпатура дуже швидко відходить. Що є, як то кажуть, є плюси і мінуси, тому і передача наша плюс і мінус. А як ви вважаєте, от ми завжди, чого ми лікуємося? Це ми боїмося, що кавуни є з нітратами. Але для цього є запобіжні заходи.
щоб ви не лякалися, тому що кавуни дійсно, якщо кавуни розсипані протягом на дорогах, це дуже погано, тому що окрім того, що дуже багато пилу, там ще є і свинець, і важкі елементи, які не повинні потрапляти до ягоди цього, до кавуна. Але все ж таки, якщо вони довго лежать на дорозі, якщо вони на жарі, їх не прикривають. От я пам'ятаю в Албанії і в Чорногорії, там кавуни – це основна їжа якраз влітку. І коли ми приїжджаємо і хочемо купувати, там от якраз є такі правила. Кавуни і дині не подаються брудними, так? Або кавуни і дині не подаються просто так на дорозі. Вони є фонтанчики, під які обов'язково ці під фонтанчиками стоять кавуни, стоять дині, і вони такі прохолодні. На них нічого немає поганого, бо вода там дуже чудова, яка йде цих. Тому ми не знаємо цього, але щоб ви розуміли, кавуни повинні бути чистими обов'язково. І коли ви йдете до супермаркету, я вважаю, що це дуже нормально і можна цілком полагатися на те, що це все буде добре, тому що вони проходять все ж таки контроль, кавуни. І саме зараз, я вам скажу так, цей рік був настільки важкий для аграріїв, що у них не було коштів навіть на те, щоб на плантації кавунів, які вони вирощують, давати якусь більшу кількість добрив, азоту, так, нітратів. І дійсно так, цього року кавуни дуже смачні, дуже рідко вони є з відхилами певними на трошечки більше нітратів, але ми живемо з нітратами. Треба розуміти, що це просто ми кажемо, от нітрати. Без нітратів ми ніщо. Але їх потрібно бути певна кількість. Тому, будь ласка, будьте виваженими, зберігайте так силу духу і розуму, тому ви ніколи не попадете на погані кавуни. Але діарея, як ми кажемо, з'їв кавунчик і все, у мене почалася діарея. З'їв кавунчик, у мене нудота. З'їв кавунчик, кишківник, у мене щось таке. І навіть гельмінти з'явилися. Ну це не від того, що кавун якийсь був не такий. Це ми були не такі. Тому що ми десь взяли брудними руками, брудний кавун. Ми не подивилися. Або ми, що саме страшне, коли ми беремо і у продавчинь чи там продавців питаємо, а скажіть, будь ласка, який тут найкращий? І тут продавчиня бере у руки кавун, чим більше, тим краще, і показує, отак от, а давайте я вам покажу. А ви кажете, а я хочу подивитися, якого він кольору. І тоді продавчиня бере ніж і вирізає такий шматочок. А за цим шматочком вона тільки що їла якийсь бутерброд, вона кинула цей ніж. А потім вона достала вам оцей кусочок невеличкий кавуна, але цього було достатньо, аби з ножику цього не залізли туди і лістерія, і сальмонелла. Які ж питання до кавуна? Немає питань. Тобто кавун – це їжа дуже корисна. Тому знову ж таки, брудні руки – це дуже погано. А у період коронавіруса іще більше. Отже, бачите, як добре все складається. Якщо ви будете мити руки, якщо ви будете розумними, якщо ви будете розуміти, що здорові руки і чисті руки – це ваше здоров'я, вживайте кавунчик, вживайте соки. Я не буду сьогодні вам розповідати, що можна зробити з кавунами взагалі, але я б вам порадила, аби ви зробили, знаєте, такі мікси. І мікси кавунові з диною. Одні спеціалісти і дієтологи вважають, що не можна поєднувати саме кавуни і дині разом. А ви скажіть, от кавун і ягода, а що ж таке диня? А диня – це плід, це не ягода, це плід. І тому давайте так, ми почнемо наше тепер питання наше до дині. І диня взагалі-то, я спеціально підняла свої талмуди, тому що раніше
до Дині було відношення інше. Але дивіться, якщо ми перше, ми я вам пропоную зробити дуже чудовий мікс із кавуна і дині. Один раз, якщо ви в міксері заберете половину на половину, 50 на 50, ви берете диньку і ви берете кавунчик, тому що диня менше в неї кількість води на рівні 70, так? А у кавуна води скільки? Ви знаєте, 92-95%. І це дуже добре поєднується. І коли ви на чиє серце випиваєте такий сік, але все ж таки не повністю, ви його залпом не випиваєте, ви смакуйте. Покладіть пару льодинок у цей мікс, і у вас настільки буде приплив енергії, ви побачите, що ви повністю змінюєтеся. Отже, закінчуємо, і ви точно спробуєте такий мікс. Тому що кожного ранку цим можна починати день. Але дивіться, якщо ви на якійсь дієті, тому що є динна дієта, є кавунова дієта, але якась така посередня, це вже просто вживання їжі в нормальних кількостях і в нормальній якості. Отже, диня. Диня – це плід. Як кажуть, у дині є 7 моментів, на які треба звертати увагу. І це кажуть дієтологи, це кажуть дуже багато людей, які знають, що ж таке диня і для чого вона дійсно існує. Диня – це продукт, який спасає від стресу. Це саме основне. Тобто, якщо у нас поганий настрій, якщо ми якось так провели погано день, але у нас у холодильнику є така смачненька, невеличка динька. Різна вона буває. І я б так сказала, що цього року, знову ж таки, дині лише ті, які вирощуються в Україні. І мені подобаються ці дині, тому що, знову ж, нітратів менше, різних добрив і пестицидів значно менше, і продукція ця, вона зберігає нас від інфекцій різних. Диню використовують для схуднення. І це дуже, знову ж таки, добре, тому що саме схуднення, воно допомагає нам трошечки стати кращими теж. Але у дині є ще властивості. Вона дуже сильно зміцнює імунну систему. А що нам важливо зараз в таких ситуаціях? Саме імунні властивості, які є у людей, вони повинні бути витягнуті з продуктів, хороших продуктів. Це теж нітратні продукти, звичайно, тому що без азоту нічого не буде, життя не буде. І от коли ми використовуємо диню в їжі, так, як їжі, не треба її переробляти, вона повинна бути живою, сирою, так як само і кавунчик. І дуже є якби стимуляція кількості еритроцитів. Це те, що дає можливість крові, нашій крові, бути повноцінною, сильною, тому що за імунітет це відповідає також. Вітаміна С в дині достатньо, але є ще й калій. А калій – калієво-натрієва помпа. Що таке? Це захист сердечно-судинної системи. Бачите, як здорово? Це все живе, це все здорове, це все те йде, все йде нам на пользу. Запобіжник онкозахворювань. Диня, наша диня. Запобіжник онкозахворювань. Ви знаєте, якось онкозахворювання ми віддалили, просто ми трошечки так віддалилися від того, але вони є в величезній кількості. І саме звертати увагу на це є, поки є час, поки є якраз час для того, щоб їсти диню, будь ласка, використовуйте всю цю можливість. Зараз ціни впадуть, тому що багато кавунів, багато динь зараз є, і ціни будуть знижуватися. Знехтуйте м'ясом, знехтуйте чим-небудь іще таким, що не дуже корисно для організму. З'їжте більше дині, і це буде краще. Бета-каротин, вітамін С нейтралізує вільні радикали в організмі. Це саме те, що потрібно для лікування при онкозахворюваннях. Є ще одне питання. Знову ж таки,
Що важливо зараз дуже? Важливо дуже добре дихати і боротися з якістю, не то, щоб боротися, а завжди розуміти, що в мозку обов'язково потрібен кисень. Без цього ми будемо хворіти, у нас будуть мігрені, у нас буде боліти голова, у нас буде погана нервова система, у нас будуть проблеми із частотою сердечних скорочень. А саме диня може відрегулювати цю, знову ж таки, частину. Важливіше питання – це захист легень. Захист легень для дині – це є теж її основним таким правилом, яке вона… Підвищення кількості вітаміну А – це теж сприяє тому, що саме при поїданні дині. Ви знаєте, я не знаю, хто скільки спить взагалі-то за добу. Я сплю дуже мало, я сплю 3 години, мені досить абсолютно, я повністю справляюся з цим. Але є люди, які не можуть, і до цього іноді буває так, що я не можу заснути, тому що дуже багато працювала, дуже багато працював мій мозок. І я до вечора підходив вже час, коли треба лягати спати. Я не можу це зробити, я вже можу і лягти, і щось там придумувати собі, і казочки якісь читати, але найкраще я можу взяти, піти до холодильника, зробити собі скибочку диньки, потім просто взяти шматочок, там десь в загашнику повинен бути шматочок, або сальця, це нормально, або сальця дуже хорошо, тонесенького, або хамон, або пршут. І ви берете диньку з прошутом, хамоном і з'їдаєте зі смаком, навіть слюні такі навіть підтикають. І коли ви з'їдаєте, ви розумієте, я хочу спати, я вже можу спати. І це добре, це дуже-дуже, знову ж таки, завжди допомагає тому, що наше здоров'я в наших руках, і ми бодрі, веселі, але можемо трошечки поспати, ну хто, 3 години, а хто і 7 годин. Тому, будь ласка, використовуйте диню. Запам'ятайте, диня – чудова їжа для дітей. Знову ж таки, там що в нас є? У нас є, і, як то кажуть, клітчатка. Да? А клітчатка, вона приводить, знову ж таки, для роботи, вона запускає роботу кишківнику. А для дітей це дуже важливо. Ніколи не буде пучення від дині. Якщо переїсти кавуна, трошечки спучить, так? А якщо їсти диню, не буває такого, щоб вона не пучить живіт і нормально можна. А калорії то, от я спеціально писала, 34 калорії містить в 100 грамах дині. Жовті такі, 34 калорії, жовті диньки, а така диня, яка от перед вами зараз така, вона більш така восточна диня називається, вона містить 36 калорій. І це теж на плюс і на користь. І наостанок, це можна взагалі-то розповідати дуже довго, тому що перед нами взагалі-то продукти, овочі, фрукти, різноманітні, це все наше здоров'я. Але ми повинні використовувати кожен продукт для того, аби ми ставали дійсно здоровими, міцними людьми. І я хочу, щоб ви скористалися можливістю їсти кожен день по якійсь скибочці кавуна і скибочці диньки. Робіть мікси, знову ж таки повторюю, додавайте... Але не змішуйте, ніколи не змішуйте продукти, молочні продукти з цими продуктами. Це я вам теж хочу попередити, що знову ж таки, кавун, коли діарея у дітей або у дорослих, кавун невинний. І точно так же невинна буде диня. Тому що все, що вона може дати, динька, і все, що може дати кавун, це все йде на користь. Ну що ж, я, дорогі мої друзі, дуже хочу, щоб ви... На наших передачах і на наших, коли я щось вам розповідаю, або записуйте, або десь все ж таки використовуйте це, тому що я жодного разу вам не кажу щось погане. В світі дуже багато проблем. Я не хочу, щоб ми цими проблемами себе загружали.
Отже, будьте здорові, будьте завжди мудрі, розумні і на все добре. Он делает ножиком вырез и чмокает красная пасть. Его цирковые повадки, похлопывание по бокам во славу торговой палатки, на зависть соседним лоткам.